Протягом військового стану на території Кіровоградщини діє заборона на відвідування лісів. Втім, проїжджаючи повз лісосмуги, можна побачити сотні грибників, які збирають післядощовий врожай і продають його на узбіччі. Просто їхав автобусом, попросив його, кажу, отут почищу, і щоб додому не нести те саме. І тут воздух, я дихаю воздухом взагалі. Ну а гриби де збирали? Я купив гриби, отам в Білєцевці на базарі. Більшість грибників спілкуватися на камеру не хочуть. Чи не боїтеся ви? За дотриманням розпорядження про заборону відвідувати ліси стежать фахівці управління лісового та мисливського господарства. Тут підрахували, провели вже понад 2000 обстежень. До адмінвідповідальності ми їх не притягуємо, але все-таки проводимо з ними велику роз'яснювальну роботу, що діє заборона, і вони не мають на сьогодні законних підстав відвідувати лісові насадження. Завдяки забороні відвідувати ліси кількість отруєнь грибами цьогоріч зменшилась з 9 до 3, в тому числі через заборону відвідування лісу, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. У нас в області в цьому році зареєстровано 3 випадки підтверджені отруєння грибами. Одна з них – дитина 12 років, це Петрівська територіальна громада, плюс 2 мешканці з міста Кропивницького. Попри позитивну динаміку щодо кількості отруєнь грибами, людей у лісосмугах все одно чимало. Тож лісівники області будуть і далі проводити рейди. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.